Діти та батьки збираються на подвір'ї архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Учасники реєструються. До мене підходить дитина, я пишу її прізвище, ім'я, потім дату народження, де вона живе, церкву, в яку вона ходить, і номер батьків. Потім ми чіпляємо їм браслети, щоб ми знали, чия це дитина, яка команда, і так легше нам працювати в руках. Надія Шуплат привела до табору восьмирічну онучку Катерину. Пішли в неділю до церкви тамтого тижня і знали, що тут буде такий, а вона дуже хотіла. І вирішили прийти, задоволена, дуже рано переживає бабцю, чи ми не спізнимося. Я вважаю, що табір – це дуже хороше, бо дитина тут більш така буде спокійніша, знайде багато друзів. О 10-й ранку стартує ранкова руханка. Проводять її дівчата-аніматори. Ми танцювали з дітьми дуже багато танців і руханок. Звичайно, що для цього нам треба підготуватися. Аніматори дуже багато мусять спочатку практикуватися, аби зробити це дуже якісно і щоб дітям було цікаво. В мене група 10-11 років і це просто бомбезні діти. Вони дуже класні, дуже чемні. Я їх неймовірно люблю. 9-річна Катерина Верещук у таборі вперше. Я просто ходила на дитячий день, але не по команді. Першу червня, з оранжевими пов'язками ще ніби, не стоїть добре. А після того ви сказали, що буде 17 червня табір. То, а мені все рівно не було, що літом робити. Супер! А мені епоська команда з Ліпорту, вони 20 чинку пошукувані. Супер, я і прийшла. Далі спільна молитва з отцем Романом Демушем. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Повернена тими жінками. І благословенні плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину. Дітей розділили на вікові групи. Протягом дня з ними займаються 28 аніматорів, каже отець Роман Демуш. Тематикою цьогорічного табору «Веселих канікул з Богом» є тема «У пошуках маленького принца». Ми роздумуємо над цінністю людського життя, над прекрасністю життя, над красою властивого життя, подарованого Богом, а також над сімейно-родинними стосунками, над цінностями, які ми покликані переживати у сім'ї. І все це в часі такої мандрівки разом з маленьким принцем. О 10:30 табір вирушає до загальноосвітньої школи номер 3. На подвір'ї навчального закладу діти танцюють і граються. Я дізналась про табір від брата. Він мені розказав, що він дуже цікавий, я вирішила сюди піти попробувати. Мені тут дуже подобається, тут дуже весело і я буду цей табір відвідувати. Для молодших дітей табір тривав до 13-ї години, а для старших – до 17-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.